відбили ми, слава Богу, завдяки позиції нашої фракції, радикальної партії, самопомочі. Значить, влада не має 300 голосів за зміни до Конституції про особливий статус Донбасу. То вони іншого кота в мішку вносять парламенту. От на цьому тижні збираються голосувати зміни до Конституції в частині судочинства. Та хіба ж то реформа судочинства? То фактично консервація корупції, консервація зловживань. Це фактично суддівська вся система прокурорська працювала на Януковича. Тепер нинішня влада хоче, щоб вона працювала на них. Але ж висновки Венеційської комісії, наприклад, щодо пропонованих змін до Конституції в частині судової реформи. Ми з повагою ставимося до членів Венеційської комісії, але в Україні особлива ситуація. В Україні фактично змінилась політична система. 24 роки будували корупційну систему, судову, прокурорську. І тому єдина можливість провести реальну реформу – це звільнити всіх суддів і прокурорів, а не створювати імітацію, якісь там переатестації, в результаті яких ті ж корупціонери продовжують залишатися на посадах. Саме тому сьогодні я презентував проєкт змін до Конституції, який депутати від Радикальної партії разом із колегами із фракції Народного фронту ми підготували свій альтернативний проєкт змін до Конституції, який передбачає реальну реформу судової і прокурорської системи. Звільнення всіх суддів, усіх прокурорів. Коли нам судді розказують, що в один момент всіх звільнять і буде неможливо людям здобути справедливості в суді, бо буде паралізована судова система, це неправда. Тому що ми пропонуємо міняти суддів так, як дорожню поліцію. В одній області, потім в наступній області. І так поступово впродовж року змінити увесь судовий корпус. Оце буде реальна реформа. А коли нам розказують про реформу прокуратури і Шокін призначив 160 нових керівників місцевих прокуратур, і всі вони – це працівники прокуратури, жодної нової людини, то покажіть мені там, де та реформа. Чи зараз пропонують переатестацію суддів, а цю переатестацію буде проводити Вища рада юстиції, яка на 70% контролюється президентом Порошенком. Яку вони проведуть переатестацію? Планується зробити Вищу раду правосуддя. Яка набуває чинності з 2019 року. А що до 2019 року три роки робить? До речі, ми готові на компроміси з президентом у питанні внесення змін до Конституції, про що я йому і сказав. Президент зробив перший крок. За моєю інформацією, буквально завтра до парламенту війде поправка до його проєкту змін до Конституції. У попередньому варіанті, який був в парламенті направлений на висновок до Конституційного суду, президент забирав у парламенту право висловлювати недовіру генеральному прокурору. За моєю інформацією, завтра до парламенту має від президента надійти пропозиція, щоб повернути парламенту право висловлювати недовіру прокурору. Це хороший сигнал, позитивний сигнал з боку президента, бо ми вважаємо нонсенсом, коли парламент у парламентській республіці позбавляють єдиного механізму контролю за генеральним прокурором, це оголошення йому недовіри. Це той самий компроміс, а натомість? Але я про це хотів сказати, але ми вважаємо, що цього недостатньо для того, щоб наша потужна фракція підтримала ці зміни до Конституції. Тому ми вважаємо, що повернення права парламенту оголошувати недовіру генеральному прокурору – це нормально, але цього недостатньо. Треба приймати політичне рішення і легалізовувати його через зміни до Конституції, через голосування в парламенті. Це про звільнення всіх прокурорів і суддів. Це єдина реальна можливість подолати корупцію в Україні. Бо скільки б на ефіри не ходили, скільки б не розказували, скільки б не переконували, але коли судова мафія, коли прокурорська мафія, коли митники, коли податківці залишаються всі ті самі, ми не здолаємо корупцію. Вся боротьба корупції буде обмежуватися ефірами вечірніх ток-шоу. А якщо ми хочемо реальної боротьби з корупцією, то треба від слів переходити до діла. Що саме зробила фракція Радикальної партії, презентувавши сьогодні свої зміни до Конституції. Нам тепер треба 150 голосів для того, щоб їх зареєструвати, для того, щоб парламент мав можливість їх розглянути. Тому, користуючись нагодою, перебуваючи в ефірі вашого шановного каналу, я звертаюся до своїх колег з різних фракцій підтримати своїми голосами ініціативу про радикальну реформу судової і прокурорської системи.